Олександр Мусієнко, військовий експерт, зараз у нас в студії. Я хотіла спитати, не було вже часу просто в прем'єра, хотіла спитати в нього щодо, чи є в уряду план Б, якщо раптом з останніх чуток і інформації, якщо раптом Росія захоче прикарманити собі Придністров'я все-таки, і раптом Росія вдасться встановити контроль над Дунайськими портами, над прибережною зоною навколо Одеси і так далі, і так далі. От як тоді бути з зерновим коридором і з усіма витікаючими наслідками? Це дуже правильне питання, тому що, знову ж таки, і от прем'єр-міністр сказав, 88%, так, фактично, іде через наші порти. І це правильно, тому що це, ну, скажімо так, за кількістю і швидкістю перевезень, скажімо, і за місткістю, це найефективніше. Так, тому це зрозуміло. І тому збереження контролю і виходу до Чорного моря – це надзвичайно важливо. Бачити, що Росія не може досягти поставлених цілей, вони б давно хотіли нам заблокувати, але вони не можуть це зробити з моря. Чи будуть вони пробувати суходолу – не виключено. В тому числі і з невизнаного Придністров'я, тому що завжди ми не можемо випускати цей регіон з фокусу уваги. Тим більше, розумієте, така ситуація складається, що зараз, знову ж таки, скажімо, певні дії, які відбуваються ворога, от, наприклад, на півдні нашої держави, коли ми бачимо, що фіксується на окупованих частинах там збільшення на лівобережжі Херсонщини військової присутності російських військ, збільшується військова присутність на Оріхівському, Запорізькому напрямках. Кінцеву мету ми сьогоднішній день до кінця не знаємо, тому що вона є тактична, там просунутись десь, а оперативна, стратегічна, вона значно більше. Це все одно контроль за півднем України. Так чи інакше, не змогли зайти в Херсон, будуть пробувати до Запоріжжя, будуть пробувати по-іншому, але будуть пробувати. І знову ж таки фактор невизнаного Придністров'я, коли ситуація в нас на сході доволі таки складна, і там має бути певна кількість військ, на півдні, звичайно, і територію Одещини контролюють, і взагалі в нас розкиданий фронт дуже великий. Але певні виклики, вони можуть бути, тому що все ж таки зараз оця ситуація, яка складається, плюс та інформація про те, що Росія може перекидати, скажімо так, деяких бойовиків під виглядом там цивільних і так далі, і це відстежується, це фіксується, це викликає певне занепокоєння. І тому, звичайно, що я думаю, за цим регіоном найближчий місяць-два має бути така пильна увага, щоб звідти вони, тому що певні провокації, проникнення диверсійних груп так само. Можете зразу уточнити, тому що ця тема зараз дуже активно піднімається, вона активна в медіа Придністров'я. Тобто можна очікувати чого? Про те, що там диверсійні групи будуть підривати, підпалювати той регіон, чи якісь можуть бути удари в тил України з того напрямку? І те, і те. Ми не можемо виключати жодного із сценаріїв, і не можемо виключати сценарії провокації і щодо Молдови. Тобто всі ці сценарії, вони, я думаю, є на столі в Росії давно, і просто ці плани, вони чекають, скажімо, певної відмашки для того, щоб реалізовувати. Яка їх кінцева мета? Кінцева мета може бути різна. Вона носить як суто пропагандистський і політичний характер для Росії, так вона носить і військовий характер. Тому що в будь-якому випадку зараз помітно, що ворог намагається ще більше розтягувати наші сили. Я б не виключав, тому що їм потрібно, от навіть реалізовуючи основну задачу по захопленню Донецької області, чи дії на півдні України, їм все одно потрібно розтягувати... Просто до карти підійти, і тоді це більш детально просто показувати. Да, тобто їм дуже важливо розтягувати в будь-якому випадку наші сили. І я розумію прекрасно, ми можемо сказати, що кількість тих військ, які знаходяться в невизнаному Придністров'ї, вона зовсім невелика, і в принципі вона не становить таких великих загроз. Але певні дії диверсійного характеру і не тільки, вони для нас ці загрози можуть становити. Разом з тим, я думаю, що як тільки якісь рухи будуть російські з невизнаного Придністров'я, це буде означати, що Україна має право діяти згідно статуту ООН, право на самооборону, в тому числі наносячи превентивні удари по тих російських об'єктах, які загрожують нам. Навіть без рішення уряду Молдови, тому що ми не діємо у спосіб, який порушує міжнародне право, і не можемо, скажімо, в односторонньому порядку заходити там, бо це територія Молдови, але якщо звідти будуть удари, ситуація змінюється. Де зараз найгарячіші точки? Ну, Завдіївкою зрозуміло, що відбувається на Куп'янську, Лиманську, там ми так розуміємо. Тих ще не становиться, як і під Бахмутом. Значить, ну, Куп'янський напрямок, я можу сказати, що бої тривають, ворога просування немає. Ні на Сеньківському напрямку, тобто ні в районі Сеньківки,
ні ось тут, в районі Табаївки. Тобто ці тактичні успіхи, які були після захоплення Крохмального, вони просунулись, бої йдуть фактично за висоти, ну, за межами населеного пункту, за Табаївки. Наші сили тут контролюють. А якогось зростання достатньо великого ворога зараз не фіксується порівняно з тим, що було. Натомість збільшується присутність на Лиманському напрямку, і там от якраз з боку Кремінної веде ворог наступ, веде на Терни, веде на інших напрямках, тобто намагання фактично потіснити наші позиції. Ну, цей напрямок все одно він буде гарячим, але зараз залишається так само дуже неспокійний напрямок Бахмутський, тобто ворог веде бої в районі Андріївки, Кліщіївки на південному фланзі, і мета, звичайно, що це вихід на Часів Яр, там висоти, для них дуже важливо їх фактично захопити, тому що це відкриває, відповідно, для них звідси шлях, як вони вважають, на Краматорськ. Тобто одне угруповання йде на Лиман, це угруповання реалізує задачі по виходу. Тобто, якщо ми подивимося, глобально, знову ж таки, флангові операції, атаки, які ворог реалізовував і раніше, просто це на більшому масштабі. Рух сьогодні тут блокується, але я допускаю, що, в принципі, оцінюючи, як російські війська збільшують свою присутність тут, що вони можуть, скажімо так, розраховувати на інтенсифікацію бойових дій на цьому напрямку. Тут менше застосовується авіації, останнім часом стало більше, тут вони дрони застосовують, міномети, артилерію. Ну, наші сили тримають тут. І Авдіївка залишається гарячим напрямком, там не настільки інтенсивні наступальні дії порівняно з тим, як вони були безпосередньо в Авдіївці, вони дещо зменшилися, і ситуація стабілізована, ну, тут не дуже видно, але я покажу, бачите, є два фланги, це Бердичі і це Первомайське. Це загрози, знову ж таки, того, що російські війська посилюють і один, і другий фланг. Тобто, знову ж таки, будуть намагатись змикати і витискати наші позиції. І загрозлива зараз ситуація на Мар'їнському напрямку. Тут так само ворог в селі Побєда і намагається, отут вони, рухатися в сторону Курахового. Але так само отут збільшення фіксується російської присутності, і напрямок руху їхній – це Вугледар. Тобто на Вугледарський напрямок, плюс з напрямку Волновахи так само бити, але тут впевнено тримають наші позиції, їм з півдня не дуже зручно, бо висоти за нами, і вже не раз російські колони йшли, вони вибивались. Тому вони пробують фактично ось тут з цього флангу. А південь роботи не вербовує. Ворог постійно змінює тактику, тому що вони поряд з тим, що застосовували техніку, за минулий тиждень вони застосовують активно штурмові групи, причому є інформація, що деякі з цих штурмових груп доволі таки непогано підготовлені. Це, ну, скажімо так, не Шторм Z і інші, а, ну, фактично йде взвод, відділення, і, в принципі, задача одних дуже швидко прорватися, а інші вже йдуть, закріплюються. Mm-hmm. І так вони йдуть взводами, фактично це невелика кількість, але вони намагаються просунутися. Ну тут їх блокують, якогось просування серйозного немає. Лівобережжя Херсонщини, там складна ситуація у нашого групування в Кринках, тому що ворог підступається все ближче, а ви розумієте, що там застосовувалися активно каби, артилерія ворога, і далеко не всі підвали. Вони утримались в цій ситуації і просто, ну, скажімо так, знайти захищені позиції важко. Підступають ґрунтові води зараз, якраз такий період, і окопатися теж не дуже, скажімо так, вдається. Тому, скажімо, там доволі таки складна ситуація зараз. Кане, вертайтеся до нас, розкажіть, будь ласка, Бундестаг проголосував за далекобійну зброю для України. Ми зразу почали кричати, що нарешті дадуть Тауруси, хоча навіть німецькі там експерти і політики не одностайні з приводу того, чи взагалі про Тауруси йшлося. Що може нам, чим нам може Бундестаг допомогти зараз, і чи рішення Бундестагу означає, що одразу це команда на склади і все поїхало в Україну? Хотілося б, насправді, це дуже хороше рішення, воно дійсно підтримує Україну, але, ви знаєте, мені здається, що Бундестаг мав би звертатись до президента Байдена, а не до канцлера Шольца, бо я практично переконаний, що німецький канцлер буде чекати рішення Сполучених Штатів по Атакамсах, і тоді буде ухвалювати рішення по Таврусах. Так було з танками, згадайте, британці надали челенджери, американці Абрамси, потім німці а нам надали леопарди. Але що би я фіксував, що зміна риторики певна є, тому що, зверніть увагу, наскільки промайнула інформація якось дуже так спокійно і тихо в західних медіа і в західному політикумі, зокрема,
про те, що Іран міг надати 400 балістичних ракет Росії. Те, що Reuters написала. Дуже, як на мене, американці прокоментували якось так. Ну так, ну можливо, там збільшується ризики. Німці мало коментують. Єдиний, хто зробив натяк про те, що це змінює ситуацію, це Столтенберг, генсек НАТО. Він сказав так, якщо Україні надати F-16, то треба, щоб вони били по території Росії. Так. Він абсолютно правильно оцінює, тому що змінюється фактично для будь-яких скептиків ось ця завжди зона ескалації, що Захід надає зброю і щось ескалує. Тепер Росія може отримати зброю, а це дуже серйозний виклик для всієї міжнародної безпеки. А причому ж Столтенберг дуже правильно уловив ситуацію. Він каже, F-16, він абсолютно правий, тому що ось ці іранські ракети, я підозрюю, що однією з їх основних задач це буде намагатися вдарити по наших литовищах і зашкодити приймати F-16. Це ж зрозуміла фактична мета, яку переслідує ворог. І тому це дуже серйозно, і Захід мав би відреагувати на це, якраз надаючи Україні більше далекобійних ракет і дозволяючи в тому числі удари по території Росії. Олександре, так ви думаєте, що така млява реакція, то це тому, що вони проковтнули і прожували, чи все ж таки вони просто думають, як відповісти? Сподіваюся, що думають, як відповісти, бо, знаєте, ну це проковтнути просто... Слухайте, наскільки треба бути самовпевнено так Ірану, що при кризі на Близькому Сході надати... Ну, я розумію, їм гроші потрібні, але їм же ж не тільки гроші, їм ядерні технології потрібні. У Ірана ядерна бомба – це загроза всім союзникам США в регіоні. Олександре, видання ABC News поширило таку аналітичну довідку щодо того, як може змінитися характер війни. І от вони пишуть, якщо Росії вдасться отримати контроль над небом, це, як вони написали, повністю змінить характер цієї боротьби. І він і вони пишуть, що наша головна ціль – це стримувати, мета – це стримувати російську авіацію. Якщо ми не зможемо цього зробити, то треба збирати речі. Так говорять аналітики американські. Ну і ще вони сказали, що щодо браку ресурсів, артилерійських снарядів, вони сказали, що за оцінками США, оця нехватка військових ресурсів в Україні може стати катастрофічною до кінця березня. І прямо так і пишуть страшне речення, розв'язка починається зараз. І вона буде постійно погіршуватися протягом весни і літа. Так що в цей період часу, в який ми вступаємо, він є критичним. Як ви? Ну, скажу так, дійсно, нам потрібно більше засобів ППО і ракет потрібно. Але я вам скажу, що знову ж таки, тут певна брішучість, і за 2-3 місяці не було б у Росії Су-34, якби наш Петріот міг отак діяти по 7 літаків за тиждень, ви розумієте? Так, да, але було... в них 300 бойових літаків на сьогодні стало відомо. За так, ну це не всі Су-34, там Су-24, Су-25, їх кількість зменшується. Це дійсно так, те, що залучено до війни проти України. Але кількість, які б вони могли застосовувати кабами, зменшилась. Тут що дуже важливо, що ця публікація, вона звучить жахаючи, але певною мірою вона, я маю сказати, вона є правдивою. В тому сенсі, що ми вже бачимо, і це визнають позиції на фронті, що подекуди, коли нам не вистачає артилерії, коли нам не вистачає сили засобів, то ухвалюються відповідні рішення, що робити далі. І відповідно ми маємо бути готові до того, що в нас зараз формується мережа оборонних рубежів на фронті. І ми маємо бути готові до того, що суспільство, я маю на увазі, нормально сприймати, якщо в нас буде маневри між рубежами оборони, на Сході, зокрема. А інакше як? Тому що ворога треба стримувати і треба берегти особовий склад. Дякуємо вам за цей коментар. Спасибі. Олександр Мусієнко, військовий експерт, з нами підсумовував підсумки цього дуже непростого тижня. Дякуємо вам.